дуже вродливі наші мами на цих портретах. Жоден діамант не може зрівнятися із нашими мамами. Кожен із вас може сказати такі слова. Моя мама наймиліша, найгарніша, найдобріша. Чуйне серце, милі очі, чи як зорі серед ночі. І я вам зараз пропоную уважно розглянути. Ви будете все свято розглядати ваші портрети і впізнати на них себе. І наприкінці нашого свята ви зможете свій портрет забрати на згадку. Ну, я думаю, дехто вже себе впізнав. Я, як дивилася, кожну маму впізнала. Кожну. Я думаю, мами теж впізнають. А зараз вашій увазі пропонуємо передачу «Привітання мамам». Кожен з вас може привітати свою маму, вручити їй подарунки. Так. Ну і для привітання ми запрошуємо Карелію і Оксанку. Мамочко рідне, сонечко ясне, ти в цьому світі для мене найкраще, ти найпрекрасніша і найдобріша, ти моя мамочка найчарівніша. Друга моя матуся, хай щастя заради говорить, тебе світлів, зозуля на кує. Хай доля розцвітаємо в калину, і буде мудрим серденько твоє. Так, дівчатка, привітаю, можна мені поаплодувати. Дякую. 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 Молодці. До привітання запрошуємо Святіка, Артура і Єгора з подаруночками. Щоб доля дарувала тільки щастя, ні грама бід, ні крапельки страждань, щоб Господь Бог допомагає, і Матір Божа вас оберігає. На ноги благі ріти. Здоров'я і щасливого життя. Нехай волошник від Скелі Ланки здійсняться ваші тисячі бажань. Це чудо чарівне усмішка. У квіті, мої квіті на округи. Ми вас вітаємо, наші цілі милі, дорогі. Добро, нехай не згасне світло. Ласкаве сонце, радісне сія. Вам сьогодні найтепліше, джентльмени, шліть слова. Так, вітаємо, хлопці, своїх мам. Дякую. Ми вам бажаємо, щоб ви квіти так цвіли. Ще кажуть. І завжди здоров'я мали. І щасливо ви. Бажаємо вам радості, щастя, любові. Щоб завжди ви були здорові. Щоб настрій завжди був хороший, веселий. Щоб в кожній кишені водилися гроші. Ми любимо за себе, ми строї, за ласку, та буде ваше життя цінними казками. А зірвати весь італійські березки, я розливаюся червоною водою, кохання, щастя, гонки і трубки. Так, чия мама є, привітаю. Хай пролісок перший дарує вам ліс, і сонце весняне дарує тепло у першній літер. Хай несе надію і щастя, і радість, не тільки добро. Зі святом весни, краси і любові, хай щастя і радість несе кожному. В цілому житті нехай буде доволі, на кожному кроці хай завжди щастить. Ми вам бажаємо гарної весни, хай збудуться найкращі мрії і сни. Життя хай буде радісно багато, хай вам щастить. Вітаємо всіх зі святом. Як же починається весна, а вже з жіночим святом. Для вас звучиться чарівна мелодія крилата. Так, привітайте маму, хто ще не чує. Мама, мамочко моя.
маму, бабусю, сестру, сусідку, тьотю Наташу і вчительку Любу свою. 1, 2, 3, 4, 5 Вважаю всіх питань. Всі дівчат в нашій класі. Все поцілують наших теж. В магазині трамвай. Всіх вітаю. На бомбі з мошки. Ходжу як у мамі тінь. І навіть тішки сход. Поки важко бути чоловіком, жіночий день. Святик повертається зі школи додому і говорить татові. Тату, пам'ятаєш, що я обіцяв? Питаком всі такої, я пам'ятаю до 5 класу. Звісно, синку, пам'ятаю. Які твої успіхи? Вітаю тебе, тату. Ти допомагав? Скільки ти розумієш? Жінки наші нарікають, це вже звичним стало, що ми вдома по хазяйству помагаємо мало. Люди наші, ми б охоче вам допомагали, якби за це нас хвалили газети і журнали. Та не тільки газети, ми самі журнали. Щоб славили художники, скульптори, поети. От якби хтось намалював картину. Я сидить дядько над плитою, чистить картоплину. Якби я під скульптор виліпив фігуру, стоїть дядько над плитою, общипує курку. Якби так нас прославляли, я б поріг зробити і пірнув би з головою до домашньої турботи. Що люблю її постягну, бо піклується за нами, пілодує, з нами грає, пересно, казки читає. Може, правда, посвоїти за нами пишне жаліти, якби їх виявиться безпечно, щоб були на обережні. Ясне сонце світить днем, веселим та грію. В рідній хаті при бабусі кожен нас радіє. Бабусі моя дорогенька, матусі моєї матусі, присядь біля мене кузені. І я ніжно так пригорнуся. Дякую. Бабусі, то з нами це збори. Але бабусі на добрі хоботи. Треба і шапочки тепли зв'язати. Казку весело нам всім розказати. Я зізнатись не боюсь, я сюрприз за всі бабусь. І хоч стайся сам усіх, прийсі, кисі в тебе сміх. Пам'ятай, бабуся рідна, ти до всіх не потрібна. Усталіша ти ночний, будь здоровою завжди. Дякую. Люба бабусі тебе вітає, радості, щастя, здоров'я, бажає. Хай тобі сонечко світить яскраво, квіти бояйки, стається право. Бажаю тобі щиро прибути, нехай тебе люблять онуки і діти. Нехай тебе старість не клопить, не минає, і серце не кає. Живити ще на цьому світі. Живити ще на А живіть ще довго на світі оцім. На радість онукам і дітям славі. Бабусі, найкращі мої, бабусі.
невдачі і перемоги. Але для цього нам потрібно обрати журі. І я вважаю, що журі у нас будуть мами хлопчиків. Домовилися? Мами, я не буду вас вже запрошувати сюди. Ви повинні уважно спостерігати, як працюють наші дівчатка, і оцінити їхні старання. Тож ми починаємо, і для вас, дівчата, перший конкурс, який називається «Візитка». Вам потрібно розповісти про себе, як вас звуть і чим ви любите займатися у вільний час. Ну що, ми по порядочку будемо, да? Хто там перший? Давай, приходь сюди. Мене звати Віта. Я люблю допомагати мамі і гуляти з Шуріком. Так, це помічниця, так? Да? Ну, гарно, допомагає мамі і прибирає, це дуже гарно. Давайте підтримаємо. Далі. Мене звати Оксана. Я люблю займатися спортом та допомагаю мамі. Прибираю в кімнаті. Кімнатки, так. Мене звати Віка, мені 9 років. 10 років. Але хочеться менше, ви ж бачите. Мені 10 років. У вільний час я люблю займатися музикою та допомагати своїй мамі. Так. Мені 9 років. У вільний час я люблю займатися малювати або займатися танцями. Мене звати Настя, я займаюся вільний час, допомагаю любій матусі. Мені вміє дивитися телевізор, читаю книжки. Мені 10 років, допомагаю мамі в кондитерській справі. І вільний час я люблю грати відеоігри. Мене звати Сергій, я люблю вільний час допомагати мамі учити уроки, грати в ігри. І прямий ефір проходити, так? Так. Мене звати Софія, мені 9 років. Я люблю вільний час допомагати мамі, слухати музику на наушниках, грати. Щоб не заважати мамі, так? Грати комп'ютерні ігри та 4 роки. Мене звати Аліна, мені 9 років. Вільний час я люблю ходити до бабусі, допомагати їй по дорогу, там мамі. Ну і другий конкурс – це букет для коханих мам. Я знаю, що вас, дорогі дівчата, прийшли підтримати мами і бабусі. Ви зараз кожна отримаєте ось відповідно вам знати чудові квіточки, але вони у нас ще не в букеті. Ваше завдання – всередині написати ваше ім'я, а на п'яти малюсочках улюблені квіти вашої мами. Зрозуміли? І потім ви цей букет подаруєте своїй матусі. Зараз ви візьміть свої ручки. Бачите, так? І зараз Вадим зачитає, а ви слухайте уважно. Для кожної мами інші квіти виростили сьогодні діти. Ось для Галі і для Наді ароматні в нас троянди. Побачили Галі і Наді, да? Так? А для Альони та для Юлі запашні петунії. Так. А для Віри та для Олі яскраво червоні красолі. Ось для Томи, Оксани, Цвітяни різнокольорові тюльпани. А для Люди та Наташі перечудесні у нас ромашки. Ось для Свети і для Алли дуже ніжні в нас є каули. Ось для Яни і для Віки яскраво червоні гвоздики. Так. Гарні квіти. Ну, давай, будь ласка, Оксана вже там перша. Які ж квіти в свій букет для мами склала Оксанка? Рози, троянди, кульбаби, хризантеми, гвоздика. Гвоздики, так. Настя? Ромашка, тюльпан, троянди, фіалка, нарцис. Так, Віка для своєї мами? Троянди, фіалку, ромашку, гвоздику і тюльпани. Троянди, тюльпан, ромашка, хризантема, гвоздика. Карелія. Фіалка, троянди, нарцис,
тюльпан, калачик. Тюльпан, троянды, кульбабы, хризантемы, розы. Хризантемы, аисты, тюльпаны, гвоздики и розы. Троянды, тюльпаны, ромашка, розы и фиалка. Тюльпаны, троянды, розы, ромашки, фиалка. Гвоздика, ромашка, розы, кульбабка, троянда. Так, у нас дівчатка трішки роза і троянда, да? Ну, ми звикли рози, але в нас українська мова, ми всі говоримо троянда. Так, гарні букети. Дякуємо вам, дівчатка. Ну, мами люблять практично однакові, да, квіти? Там калачики хтось полюбив тут у нас, да? Так. Ну, даруємо ваші букети, ваші мами. А ми продовження. Ну, знаєте, і викрикуєте. Зрозуміли? Коник. Стрибунець. Солом'яний. Печок. Гуси. Лебеді. Бременські. Гусляти. Гидке. Каженя. Квітка. Семицвітка. А, хтось читав. Вовк та. Сенаторозля. Язиката. Язиката хвеська. Жінка така була в чоловіка. Почитайте. Кіт у чоботі. Котик. Стрибунець. Братик. Котик у чоботі. Котик вже був. Пан Коцький. Ні, не якби пан Коцький, а так. Котик. А з ким він жив у будиночку? У будиночку. Котик та півник, правильно. Лисичка. Сисусиліччя. Білосніжка. Все. Ну що, розумні дівчата? Розумні, бабусь. Що це таке? Ви не бачите, що це?